Українці, українки, головне слово сьогодні – справедливість. Справедливість для нашої держави, для усіх наших людей, які втратили рідних, близьких, втратили здоров'я, дім, нормальне життя через російську агресію, через терор, терор окупанта. Відбулись наші спеціальні заходи в Бучі, в річницю звільнення міста, і в Києві саміт, і переговори, друга конференція United for Justice, об'єднані заради справедливості. І все це, щоб прискорити, зробити енергійніше глобальну роботу заради трибуналу щодо агресії Росії, заради нових ордерів від Міжнародного кримінального суду на арешт російських воєнних злочинців, заради законних і справедливих вироків, які мають отримати всі російські вбивці і кати. І вони отримують 100%. Ми це забезпечимо. Знайдемо формати, знайдемо інструменти. Я дякую всім, хто нам у цьому допомагає, кожній державі, кожному лідеру, кожній міжнародній організації. Сьогодні у нашому першому бучанському саміті взяли участь представники майже 50 країн. І це лише початок. Дякую лідерам Словенії, Словаччини, Хорватії і Молдови, які сьогодні відвідали Україну, які особисто підтримали Бучу, вшанували пам'ять усіх, хто загинув у місті у час російської окупації. Звичайно, я дякую нашим воїнам, усім, хто б'ється за Україну зараз, усім, хто бився за Україну з 14-го року, усім, чиє життя буквально дає життя Україні. Українці вистоять цій війні, ми звільнимо нашу землю і усіх наших людей від російської неволі. І буде день, коли світ почує, що справедливість для України відновлено. Буде новий Нюрнберг щодо рашистів. Слава усім українським героям, слава нашому міцному народу, слава Україні!